хлопця брив. Так. А ну скажіть мені, що це? Вишиванка. Чоловіча чи жіноча? Чоловіча. А це? Спідниця? Жіноча? Так, брив. А це? Хустка. А це як називається? Хто знає? А ось це? Ушак. Правильно? Так, на. Ушак тобі? Один вже є, покажись, поаплодуйте йому. Так, одна україночка є. Так. Давай, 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 швидше у нас. Все залежить, дівчата переможуть чи хлопці. Кушак то є пояс, дівчата, а не шарфік. Так. Приятніше повинна вона бути. Справжня українка і справжній українець. Ну що, ваші оплески, друзі? Наші козачки сьогодні перемогли.